спека часто стає причиною поганого самопочуття. Саме тому в багатьох містах Закарпаття під час найбільш пекучого періоду встановлюють місця для охолодження. Наприклад, в Берегові вже більше 5 років протягом літнього періоду діє охолоджувальна рама. В році 16-му, напевно, чи 17-му, десь так. Її тоді встановили, бо дуже було жарко дійсно, бо десь температура десь під 38, десь 40 може була. Та люди стояли та намочувалися. Я думаю, що це дуже підходить людям, які, які потребують охолодження. Місцеві жителі до такої ініціативи вже звикли, а гості міста нерідко дивуються цій задумці. Враження? Освіжаюся. Добре. Ще раз би пробігла. Охолоджуємося, коли жарко, приходимо, допомагає. А Лідія Федорівна приїхала з Івано-Франківщини. Жінка переконана, що окрім охолодження, закарпатська вода ще й оздоровлює. Приїхала віддихати на басейни берегу. Термальні води. Подобалось? Дуже мені подобалось. Подобалась природа ваша. Люди дуже привітні у вас, гарні. Нас дуже душевно прийняли. А я за цією теплою водою їду. Це лікувальна вас ця вода. А нас тільки пити. От Трускавець, Моршин, Східниця – це тільки пітєві. На жолудок, на серце, судині – це просто пити. А тут вас плавати можна. Оце плюс. В Ужгороді днями теж встановили охолоджувальну раму. Ужгородці та гості міста мають змогу освіжитися в спекотну погоду на вулиці Лиготського. Вона працюватиме з 11 по 19 годину в жаркі сонячні дні. У зв'язку з тим, що піднялася температура повітря навколишнього середовища, було прийнято рішення встановити таку рамку. Ця рамка називається зрошувальна рамка. Від гідранта через колонку і пожежний рукав подається вода безпосередньо до рамочки. І таким чином у нас відбувається охолодження. Локація актуальна. Вулицею Лиготського проходить багато людей. Протягом кількох годин прийняли душ близько 400 людей. Щойно освіжився ужгородець Владислав. Ініціатива взагалі крута, незважаючи на спеку, яка останні дні тут відбувається в Ужгороді, то респект і уважуха, як каже сучасна молодь. Я так розумію, це ДСНС, чи як називається ця організація, влаштовує такі пункти. Бачив раді на набережні минулого року, так точно, може вже й зараз стоїть. Тому молодці, хлопці і дівчата, що організовують таке полегшення для мешканців міста Ужгород. Раніше Владислав освіжався на відпочинку на морі, але сьогоденні реалії внесли свої корективи. Проте ужгородець знайшов альтернативу морському відпочинку. В Ужгороді люблю набережну. Там, незалежно від температури повітря, просто прекрасний воздух, неймовірна атмосферка, і от ця прохолода там відчувається на всі 100, навіть без от таких от апаратів. А вони тільки покращують це все. Охолоджувальна рамка користується чималим попитом серед містян. Хтось хоче освіжитись, комусь просто цікаво. 8-річна Анастасія щойно проїхалась через рамку на роликах. Дівчинка в захваті. Було класно, і ніби я зараз прийняла душ настоящий під холодною водою. Нам не повезло, бо ми в очках. Ну, а так класно. Ми ще так ходилися, думали прохладно з балкона, тут жарко. У разі потреби охолоджувальні рамки можуть встановити і в інших куточках Ужгорода. В спекотні дні це актуально, адже внаслідок довготривалого впливу високої температури повітря на організм людині загрожує тепловий удар. Безпека людей повинна бути в перспективі для кожної громади. А головним ворогом у літній період для перехожих є сонце. Тому місця для охолодження – це об'єкти, що користуються найбільшим попитом та повинні мати місце. У Мукачеві достатньо озеленених місць, щоб сховатися від сонця, кажуть місцеві. В деяких мікрорайонах функціонують і фонтани. Проте такі об'єкти не будуть зайвими і в центрі міста, де найчастіше спостерігається скупчення людей. Ну, тут у нас колись був фонтан, а я не знаю, куди він подівся. Ну, так що непогано було б. В Росвигові є, парків є, а тут нема. Спека може призвести до теплового удару, та й в цілому висока температура негативно впливає на самопочуття, працездатність та активність людини. Тож, виходячи на вулиці, бережіть себе та своє здоров'я.